Сьогодні, друзі, хочу говорити про те, про той виклик, з яким, на превеликий жаль, багато людей стикаються. Це проблеми, пов'язані із здоров'ям, це проблеми, пов'язані якимось чином, з якимись викликами нашого життя. Що таке хвороба? Знаєте, для мене хвороба – це не тоді, коли ти там кашляєш, чи в тебе якийсь діагноз. Ні. Що таке хвороба? На мій погляд, хвороба – це все, що відрізняє нас від здорового стану. Навіть, знаєте, стресовий стан – це теж хвороба, до речі. Навіть коли в тебе є проблема з якоюсь залежністю, це теж хвороба. Ти можеш не усвідомлювати, але ця хвороба нанесе собі наслідки. Рано чи пізно вона принесе в твоє життя щось, що зробить тебе, ну, трошки, вибачте, кульгавим таким, що ти не зможеш чогось робити. Так от, друзі, хочу сьогодні говорити, закласти такий фундамент, щоб ми сьогодні почули це слово і повірили саме в це слово. Кожен з нас, давайте повіримо в це слово. Три складові для твого зцілення. Я хочу сьогодні читати з Євангелія від Луки. Ця історія відбулася з ніким іншим, як Ісусом Христом, нашим Господом. Я вірю в Нього, я знаю, що Він. Ви знаєте, для мене християнство – це не такий якийсь там хрестик отут, це не якась така культурне моє вірування, ми ж всі християни, ми ж всі віруючі. Ні, друзі, твоє життя з Ісусом Христом, воно має бути особливим. Твоє життя має завжди ділитися до твоєї зустрічі з Ісусом Христом і після. Ось так має бути. Сьогодні ми святкуємо, ми живемо сьогодні в 2024 році. Хто знає, що означає 2024? Що ці цифри означають? Звідки вони взялися? Чому саме ці цифри? Це 2024 рік від Різдва Христова. Тобто Різдво Христове, воно принесло навіть у цей світ абсолютно інше світоуявлення, абсолютно інше світосприйняття. Так само має бути в житті кожного, хто увірував в життя, хто увірував в Ісуса Христа. Так от давайте прочитаємо 17 розділ з 12 по 19 вірші. Дуже цікава історія. «І коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів, слабих на проказу, хворих на проказу». Хто знає, більш-менш знайомий сьогодні з медициною, ви знаєте, що на сьогоднішній день проказа і хвороба, вона досить легко піддається лікуванню, там антибіотики і таке інше. Але на той час, я хочу, щоб ви розуміли, це був вирок. Цих людей, хворих на проказу, їх брали, їм казали, ти маєш одягнутися в окреме вбрання, ти маєш жити окремо, тому що вважалося, що ця хвороба, вона заразна, вона передається від людини до людини. І от таким чином їх намагалися взагалі. Вони жили, мешкали десь там в печерах, їм не дозволялось навіть ходити в прості міста. Їх абсолютно ізолювали від будь-якого соціального життя. І ось ми читаємо, ще раз, перестріли його 10 мужів, слабких на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони і сказали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». Я вірю, друзі, що сьогодні, можливо, хтось з вас там десь в таємній кімнаті, саме так ви і молитесь: «Ісусе, змилуйся наді мною». Можливо, у вас є якісь обставини, які, знаєте, чому я кажу в таємній кімнаті, бо так само, як ці прокажені, нам здається, що якщо я вийду і скажу голос всім, люди подумають, ну що ж вони про мене подумають. Знаєте, у нас, до речі, таке суспільство, де ми дуже багато думаємо, що про нас подумають люди. Але я вас трохи здивую зараз, багато людей, більшість людей, вибачайте, але про вас вони саме і не думають, до речі. В них є про що думати. Вони думають інколи про себе більше, ніж про когось ще. Так от, друзі, вони вийшли і кажуть: «Змилуйся над нами». І побачивши їх, Ісус промовив до них: «Підіть і покажіться священникам». І сталося, коли вони йшли, то очистились. Тобто вони зцілились. Отже, один же з них, як побачив, що видужав, то повернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: чи не 10 очистилось, а де ж 9? Чому не повернулися вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця? І сказав він йому: підведися і йди. Твоя віра спасла тебе. Знаєте, друзі, ми бачимо тут, що відбулось одне з найдивніших див. Тут відбулась дуже важлива подія. Я для себе так записав. Цілковите і повне зцілення 10 невиліковно, абсолютно на той час невиліковно хворих людей. Тобто від цього зцілення немає. Ви знаєте, є сьогодні в нас є багато хлопців, які в минулому вони були залежні від там залежності якихось наркотиків, алкоголю і так далі, тому подібне. Знаєте, що говорять сьогодні про наркозалежних людей? Від цього зцілитись неможливо. Немає колишніх.
Від цього неможливо зцілитись. Так само, друзі, повірте, сьогодні десь там на півночі, за кордонами нашої країни, є багато людей, які кажуть, цю війну вони не зможуть виграти. Хочу вам сказати, вони також кажуть, це неможливо. Знаєш, у житті є багато речей, про які інші люди кажуть, неможливо. Хтось стикався з таким, що ви щось вірили, а вам сказали, це неможливо. Ось, друзі, так само відбулося і тоді. 10 абсолютно цілковито невиліковних, хворих, які невиліковно хворі, вони зустрічаються з Ісусом Христом. І що ми бачимо? Ми бачимо, що відбулося щось, що виходить за рамки світоуявлення або уявлення людей. Вони зцілились. Причому не просто вони зцілились, Ісус сказав їм, підіть, покажіться священникам. Вони пішли, і священники, вони засвідчили і сказали, так, ці люди були прокажені, але тепер я маю сказати, вони не є прокаженими. Тобто вони зцілилися, відбулося диво зцілення. І сьогодні, хочу сказати, друзі, відбувається так само. Сьогодні люди, на превеликий жаль, вони потрапляють у невиліковні обставини. Невиліковні обставини. Знаєте, що є таке невиліковні обставини? Багато людей скажуть, ну, в мене така хвороба, і, можливо, від неї там якісь є ліки, але вони дорогі. Я хочу вам сказати, друзі, є і більш є... Ще гірші обставини, наприклад, розлучення. Скажіть, будь ласка, якщо ти можеш вилікувати, там, я не знаю, нежить, ти можеш вилікувати якимось ліками, як вилікувати від розлучення? Які ліки прийняти? Парацетамол? Що приймати? Що приймати, коли твоя дитина, вона гине від наркотиків? Що приймати? Що їй дати? Ти можеш давати, я не знаю, спазмалгон хоч 5 разів на день. Від цього це не лікується, це не рятує абсолютно. Друзі, чому ми читаємо цю історію? Я хочу вам сказати, Євангеліє, Біблія, вона завжди наводить нам приклади якихось історій не для того, щоб сказати, ой, як було круто. Ні, друзі, Біблія говорить нам дуже чітко і ясно. Ісус, Бог, Він вчора, сьогодні і завтра Він той самий. Він не змінився. Ми читаємо приклади цих історій, друзі, для того, щоб ми зрозуміли, що Бог і сьогодні Він здатний зробити це. Але знаєте, що ми самі всередині себе, ми кажемо, ну це колись там було. І знаєте, я для себе, друзі, давайте підведу таку маленьку риску, таку зразу зроблю, що багато людей вірять. Багато віруючих вірять в те, що так, це можливо, але це можливо не для мене. Не зараз, колись, мабуть. Знаєте, друзі, я хочу вам сказати, це не важливо, коли це відбувається. Важливо те, і поворотним моментом стає та мить, коли ти починаєш вірити сам. Ти сам починаєш в це вірити. Знаєте, я не думаю, що у Бога є проблема в тому, щоб щось змінити. Я думаю, друзі, що набагато більша за розміром проблема в тому, коли ти почнеш дійсно вірити. Знаєте, навіть зараз, отут, у кожного з нас може бути своє особисте ставлення до таких питань, як зцілення, там, звільнення чи ще щось. Але я хочу сказати, друзі, кожен з нас, рано чи пізно ми підходимо до тієї миті, коли кожен з нас всередині себе каже, а може мені варто повірити в це? Може мені варто повірити в це? Знаєте, я дуже люблю складати собі такі, я сам собі складаю таку статистику, її називаю. Я спілкуюся з багатьма людьми, і інколи ти зустрічаєшся з людиною, спілкуєшся, і вона каже, ти знаєш, в мене є проблема. І я кажу, ну от Бог має таку відповідь, і я вірю в це. Він каже, та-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 та. Колись так відповідали вам? Да-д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 а. Да-да-да-да-да-да-да-да. І вони чекають, коли ти вже зупинишся про це говорити, бо, в принципі, це така, знаєте, да-да-да-да-да-да. Колись це буде. Так от, друзі, я хочу вам сказати, кожна людина, вона має особисте право обирати те, що їй ближче. Хтось вірить, що це колись відбудеться. Хтось вірить, що це взагалі нічого в цьому немає потреби. Кожна людина має право вірити так, як вона має право вірити. Але Біблія говорить нам дуже чітко і ясно. Давайте ще раз, я нагадаю вам це місце з Біблії. Євреїв 3, 13 розділ, 8 вірш. Ісус Христос учора і сьогодні і навіки той самий. Він той самий. Він не змінювався. Він не змінювався. Суспільство змінюється, часи змінюються, обставини змінюються, історія змінюється. Бог не змінюється, друзі. Він не змінюється. Він не змінюється. Він не змінюється. Знаєте, зараз такі цікаві часи, я хочу так, можливо, для когось це важливо зараз. Ми багато, хто дивиться, читає новини інколи? Читаєте новини?
Читаємо новини, знаємо, трохи орієнтуємось в новинах. Але є одна проблема. Багато з нас, коли ми читаємо новини, один час, ну, одний якийсь час ми кажемо, о, точно, ми переможемо. Потім ми читаємо інші новини, кажемо, та ні, щось не переможемо точно. Знаєте, де можна дізнатися про те, ну, який флюгер нашої перемоги або поразки, де дізнатися? На мій погляд, це коли ти спілкуєшся з військовими людьми, але саме тими, хто знаходиться в десь яких гарячих точках. Так вийшло, що ми в нашому капеланському служінні спілкуємося з ними. І от, знаєте, я так узагальнюючи скажу вам, у що вірять багато військових. Я не скажу всі, абсолютно не буду говорити, бо це неправда. Але у що вірить абсолютно більшість військових? Послухайте уважно. Вони вірять, що якщо вони продовжать змагатися добрим змагом, слухайте уважно зараз, і якщо Бог допоможе, то ми обов'язково переможемо. І для них це не просто слова. Вони роблять те, що вони мають робити, але вони кажуть, без Бога ми не зможемо цього зробити, бо це є неможливим, друзі. Ну, подивіться на розміри хоча б двох країн, подивіться на цифри двох країн, подивіться на можливості фінансові і так далі, подивіться на це. І ви зрозумієте, що це неможливо з огляду людей, з боку людей. Це, в принципі, не дуже то й можливо, але Біблія говорить нам, що неможливо для людей, можливе для Бога. Ось в цьому є питання. І ось тут кожен з нас, ми підходимо до тієї, ну, до того моменту, коли кожен з нас або ми повіримо, або ми приймемо рішення, ну я не буду, я не хочу в це вірити. Друзі, кожен з нас має на це право. І кожен з нас, ми дійдемо до тієї миті в своєму житті, коли наше власне ставлення, воно принесе якісь наслідки. Якісь наслідки. Так от, друзі, хочу сказати, сьогодні так само, як Бог тоді подарував надію кожному з тих людей, кожному з тих прокажених, хто був зцілений, хочу вам сказати, так само сьогодні Бог, він має надію. Він хоче дарувати надію. Він простягає цю надію до кожної людини. Але це твій вибір. Вибір. Або ти приймаєш це, або ти кажеш, ну, я щось ще хочу трошки там порозмірковувати. Окей, нехай буде так. Хочу прочитати вам окреме таке місце із Біблії. Вихід, 15 розділ, 26 вірш. Вихід, 15 розділ, 26 вірш. І сказав він, тобто з великої літери, Бог, коли дійсно будеш ти слухати голосу Господа Бога твого. От послухайте, друзі, які читаємо ми слова. І сказав він, коли дійсно. Що означає слово дійсно? Знаєте, багато з нас, ми віримо у Бога. Ми знаємо. Він каже, але коли насправді ти почнеш слухати Його. Що таке слухати? Слухати – це чути. Чути. Чути всім своїм серцем, всім своїм єством, всім, хто ти є, чути його. І він каже, коли ти дійсно будеш слухати голосу Господа Бога твого, і будеш робити слушне в очах його, і будеш слухатися заповіді його, будеш виконувати всі постанови його, то всю хворобу, що я поклав був на Єгипет, не покладу на тебе, бо я Господь лікар твій. Бог каже, він каже, я твій лікар. Але ще раз кажу, кожен з нас ми обираємо. Ми, багато людей, до речі, друзі, вони ще йдуть до тієї черти. Вони ще йдуть. Йдуть, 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 йдуть. Знаєте, якось ми були на одній молитві з військовими, і ми молилися, і я потім одного кажу, ну як ти будеш молитися? Він каже, ну все це класно, що ви говорили, але я якось, такось. І знаєте, в мене, чесно кажу, серце, воно так дуже стислось в той момент, тому що я розумію, ну що ти говориш? Ти ж не знаєш навіть, що із тобою буде десь за годину, за дві, можливо, або наступного дня. Ти ж не знаєш. Ну навіщо це нести? Ну навіщо? Ну що в твоїх мізках там є? І знаєте, я так молюсь про нього, Господи, ну допоможи йому про себе. Господи, допоможи йому зрозуміти, що реально зараз не від броніка залежить його життя, не від чогось іншого, його життя залежить саме від тебе, від твоїх руках зараз життя. Так от я хочу сказати, друзі, так само відбувається, коли ми стикаємось з проблемами, хвороби, будь-що в нашому житті. Те, що здається нам невиліковним, друзі, воно здається невиліковним нам, але з погляду Бога, він відносно цієї хвороби, відносно цих обставин, знаєте, що він говорить? Він каже, я Господь, лікар твій. Це його, друзі, це його пріоритет, це його право, це його відповідальність, це те, що може він зробити. Так от, друзі, я хочу вам так узагальнити, що ж саме відбулося з тими 10 прокаженими? Є три речі, на які чомусь багато людей, читаючи всю історію, я так зрозумію вже, що не дуже то й звертають уваги. Перше, що відбулося.
Зверніть увагу, у кожного з цих прокажених відбулася особиста зустріч з Ісусом Христом. Так чи ні? Вони вийшли на зустріч йому. Вони пішли на зустріч йому. Ви знаєте, друзі, для того, щоб вийти на зустріч, ти маєш бути впевненим, що ця людина, вона йде на зустріч тобі. Правда? Ось нещодавно, я пам'ятаю, 2-3 дні тому, в четвер моя дружина, вона була тут на репетиції ввечері, і, ну, я вже розумію, має їхати, і Артурчик каже: тато, давай відкриємо там двері для мами. Я кажу: окей, але давай спочатку зателефонуємо їй, принаймні, щоб зрозуміти, що вона вже їде. Ми їй телефонуємо, вона каже: так, я вже тут повертаю все, і ми беру Артурчика, ми йдемо її відкривати, щоб вона там заїхала і так далі. Чому, друзі? Тому що я знаю, що вона йде на зустріч. Чому ці люди вийшли на зустріч Ісусу Христу? Друзі, тому що вони знали, що Він може дарувати це зцілення, що в Нього є це зцілення. Вони вийшли на зустріч, бо вони розуміли, що без особистої зустрічі з Ним це неможливо. Неможливо. І знаєте, коли ти спілкуєшся з багатьма людьми, вони кажуть: я дуже хочу зцілитися. А потім ти починаєш говорити: а є Ісус Христос. Ні, оце не треба мені втирати тільки. Але ж послухай, ці речі, вони не є від'ємними. Вони є невід'ємними взагалі. Бо, ще раз кажу, єдиний, хто є лікар, абсолютний лікар, абсолютний вчора, сьогодні і навіки той самий, це є Бог. І ти маєш почути про нього, бо без цієї особистої зустрічі це неможливо. Але чомусь ми, знаєте, ну я ще, мабуть, не готовий. Тоді в мене до тебе питання, чи готовий ти отримати те, про що ти молишся? Послухайте, неможливо отримати те, про що ти молишся, без того, хто це дає. Я хочу сказати на це амінь. Ти не можеш отримати. Послухайте, я хочу вам сказати, моя дружина, вона варить, я вірю, що ви всі класні господарки, але вона варить дуже класну, смачну їжу. Але це неможливо отримати, якщо ти не її чоловік. Отака штука. Вибачайте. Я її законний офіційний чоловік, і я маю право отримати це. Так само і ці люди, вони зрозуміли, що якщо я не вийду на зустріч Христу, якщо я не зустрінуся з ним, що я можу в нього просити? Що я можу в нього, що я можу отримати? На що я маю право? Я хочу вам сказати, ти маєш право рівно на те, що ти маєш право, не знаючи його. От просто і все. Друга, друзі, що відбулося з цими прокаженими, друзі? Кожен з них особисто запросив допомогу Христа в свою хворобу. Послухайте, є проблема. Ми ходимо з хворобою. Якщо вам скажуть, наприклад, в тебе є якась проблема, і є хтось, хто може цю проблему вирішити, хто піде на зустріч до тієї людини? Чому? Бо вона може вирішити цю проблему. Слухайте, що зробили ці люди? Вони скажуть: допоможи нам. Вони запросили Христа. Вони запросили Його особисто в свою проблему. Вони сказали: я розумію, що я не можу, і ніхто не може нічого вирішити з цим. Люди роблять те, що можуть, але вони нічого не можуть. Ось в чому правда. І правда в тому, друзі, що зцілення може дарувати і дарує лише Господь. І ти можеш це робити. Хтось скаже зараз: ну а чому тоді є лікарі? Послухайте, друзі, є лікарі, але є речі, які вони не можуть вилікувати. Навіть лікарі, коли ти приходиш до них, вони кажуть: так, ми будемо тебе лікувати, але все залежить. Я пам'ятаю, коли я прийшов якось в лікарню до одної людини молитися, і мали там робити операцію. І я кажу лікарю: я хочу помолитися. І знаєте, мені сподобалось те, що відповів той лікар. Він сказав: так, так, це дуже важливо. І знаєте, це дуже так, я дуже радий, що та людина не почула ці слова лікаря. Бо я думаю, щоб та людина сказала: ні, я не піду тепер на операцію. Бо знаєте, дивно чути від лікаря, який тебе має... Так, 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 без цього неможливо. Знаєте, це начебто ти довіряєш... Що таке лікар? Хто такий лікар? Особливо той, хто робить операцію. Це та людина, якій ти маєш... досвіду, який ти маєш довіряти, правда? І дуже дивно відчувати або чути від такої людини: так, так, без Бога це неможливо. Ну, да? Погодьтесь. Але я дуже радий, що той лікар сказав, він каже: послухай, ми робимо те, що ми можемо, але тільки Бог вирішує, що буде далі. І от я хочу, щоб ми з вами, друзі, перевели зараз оцей наголос з того, що я шукаю щось, на те, що я можу знайти, або я маю доступ до того, хто може це зробити. Вони запросили Христа, вони сказали: ми розуміємо, що без тебе не можна. Скажіть мені, будь ласка, давайте зараз уявимо собі, якщо б ви були на місці одного з цих прокажених, хто б з вас намагався зцілитися? І як ви думаєте, чи вони намагалися зцілитися тільки один раз?
Я думаю, що вони, ой, багато ходили. Ми читаємо історію про жінку, яка 12 років страждала від кровотечі. Що там Біблія нам говорить? Говорить, що вона багато грошей спустила на різних лікарів, і ніхто не зміг її зцілити, друзі. Тобто люди завжди, друзі, і сьогодні, і 2000 років тому, люди завжди шукають, де вони можуть отримати відповіді, зцілення або допомогу. Але не завжди ти отримуєш ту допомогу. Тому ці люди, прокажені, що вони зробили? Вони запросили Христа в ті проблеми. І третє, друзі, що відбулося? На жаль, на превеликий жаль, ми читаємо наприкінці цієї історії, лише один з 10 повернувся. Для чого? Він схотів мати подальше історію, подальший розвиток своїх відносин із Христом. Пам'ятаєте, Ісус Христос каже, чому? Де ж 9? Чому 10 зцілилися? А де ж 9? Куди вони поділися? Чому ти лише один? І далі щось відбулося з цією людиною, друзі. Бог каже їй, він говорить, іди, віра твоя не тільки зцілила тебе, а ще й спасла тебе. Тобто, продовження відбулося історії. Так само, знаєте, є дуже прикра для мене річ. Є багато людей, які приходять до Христа, тому що вони хочуть отримати зцілення. Але знаєте, насправді, сьогодні моя дружина про це говорила, що хоче зробити Бог? Він хоче не тільки зцілити тебе, він хоче змінити абсолютно все твоє життя. Бог, він претендує на твоє життя, бо він розуміє, що реальна причина тієї прокази, знаєте, в чому була, друзі? Не в тому, що вони були прокажені, а в тому, що вона відбулася тому, що вони не знали Бога. Знаєте, я сьогодні, готуючись до цієї проповіді, я написав так собі, до себе. Який головний урок ми можемо сьогодні винести з цього? Проказа, як приклад будь-якої хвороби, це є наслідок нашого життя без особистої зустрічі з Богом. Послухайте, є єдина в цьому житті захист, є єдина парасолька, яка може тебе рятувати, і це є Господь. Вона дійсно тебе рятує. Дійсно, реально вона тебе рятує. Ви знаєте, зараз багато відбувається, багато людей переїжджають з там якихось прифронтових міст, приїжджають до Києва. Чому, скажіть, будь ласка? Тому що тут є ППО, тут більш безпечно. Вони кажуть, о, це парасолька. Але правда в тому, друзі, що навіть найсучасніше ППО не все збиває, правда? Це теж правда, це теж реальність нашого життя. Так от, друзі, що мало відбутися, коли ми не знаходимося під тією парасолькою, не дивуйся, що в твоє життя щось приходить. Не дивуйся, що ти відкритий для того, що в твоє життя приходить щось, що дуже не тішить твоє життя. Ну, просто не дивуйся, чому це відбувається. Це відбувається тому, що в твоєму житті не було Бога, немає Бога. Знаєте, як говорять про людей, які вчинять не дуже правильно? Кажуть їм, май Бога. Так от, коли в людини в серці немає Бога, друзі, ми відкриті абсолютно для того, щоб в наше життя приходили будь-які речі. Давайте я вам прочитаю послання до римлян. 3 розділ, 23 вірш. Біблія говорить нам, бо всі згрішили і позбавлені слави Божої. Знаєте, в Едемському саду, коли Бог створив людину, він вдягнув її в славу свою. І перше, що відбулося, коли людина згрішила, вона лишилася, в неї зникла ця Божа слава. Ця Божа слава – це був захист. Захист від усього, що тільки можливо було уявити в цьому світі, це був абсолютний, тотальний захист. Сьогодні людина, яка згрішає, друзі, вона в неї не залишається цього захисту. Її просто немає і все. І тоді ми дивуємось, а чому? Чому я такий йду навколо дощ, я без парасолька, чому я раптом мокрий? Тому що треба було розкрити парасольку. А ти не схотів цього робити, бо ти сказав, а, я молодець, в мене не буде дощу. Знаєте, як то кажуть в цікавій історії? Всюди субота, а в мене четвер. А навколо мене четвер. Так не буває. Знаєте, сьогодні, як і завжди, Бог бажає повторення цього невимовного зцілення. Яким чином? Біблія дуже просто нам говорить. Євангеліє від Іоанна, 14 розділ, 6 вірш. Що ми читаємо там? Промовляє до нього Ісус. Я – дорога і правда, і… Прочитайте зі мною разом це слово. Життя. Знаєте, ми будемо далі читати з вами. Диявол, єдине, що він хоче зробити, Біблія говорить, що він приходить для того, щоб вкрасти, вбити і згубити. Це його намір. Бог, він каже, я прийшов, щоб дати тобі життя. Знаєте, те, що хоче почути кожна людина, яка сьогодні стикнулася з проблемою хвороби, знаєте, що вона хоче почути? Що прийде лікар і скаже, ти будеш жити. Так само Ісус, друзі, він приходить до людей, він каже, я дорога і правда і життя. Але він каже, до Отця ніхто не приходить, якщо не через мене.
Тож сьогодні я хочу, друзі, звернути увагу, я вам сказав, що три умови, три речі, які потрібні дійсно для твого зцілення. Давайте ми будемо зараз, звернемо на це увагу. Відкриємо Євангеліє від Марка, 10 розділ, 27 вірш. Ісус же поглянув на них і промовив: неможливе це людям, але не Богові, бо для Бога можливе все. Знаєте, я таке маленьке вам, знаєте, маленьке свідчення. Якось я пам'ятаю, я прийшов до, я вже був віруючий людиною, і якось я пам'ятаю, зранку прокинувся, іноді, знаєте, буває так, ти себе там, якщо ти молодий, особливо там мишці напружив. Хлопці мене зрозуміють, да? Чи ні? Всі хлопці це роблять, друзі. Навіть якщо не перед дзеркалом, всі обов'язково напружаться. Якось я напружився, так щось відчуваю, тут болить. Пощупав, відчуваю, тут такий гулька якась. Да, але не той біцеп, що треба. Не там, де треба, і не те, що треба. І так ось, знаєте, одразу так тебе, хто зрозуміє, коли ти відчуваєш, що не те, чого ти не маєш відчувати, знаєте, є таке липка субстанція холодна, одразу вкриває тебе. Хто колись розуміє, про що я говорю? Розумієте, да? І ти розумієш, так не мало бути. Так не має бути в здорової людини. Я пам'ятаю, я почав, от послухайте, це дуже важливо. Я почав молитися. Можливо, хтось скаже, та це там лімфатичний вузол, просто він там запалився і так далі, запалення. Можливо, але для мене в ту мить, щоб ви розуміли, це була реальність. І це була не дуже гарна реальність. А чому я зараз про це говорю? Знаєте, відбулось найголовніше потім. І ось про це я хочу, щоб ви звернули увагу на це. Я починаю, звичайно, як людина віруюча, я починаю звертатися до Слова Божого. Кажу, Господи, що відбулося, як? Одразу, Господи, прости мене. Це все нормальна річ, робити такі речі. Але потім я пам'ятаю, як, знаєте, я відкрив Біблію, починаю читати і потрапляю на таке місце цікаве. 1 Петра, 2 розділ, 24 вірш. Хто знає, що там написано? Ранами його ми зцілились. І знаєте, я пам'ятаю, я почав читати це місце з Біблії. Читаю, ранами його ми зцілились. Думаю, круто. І ти читаєш, це круто, але знаєте що? Це круто, але це не про тебе. От круто, що так зроблено, а не круто те, що я, читаючи це, розумію, що це не про мене. Це про когось. Я чув багато свідчень людей, які зцілювалися, я кажу, це про них. А ось цю мить тобі потрібно, це зцілення. Неважливо, яке воно, складне, нескладне, це абсолютно неважливо. Важливо те, що в цю мить ти не розумієш, що це для тебе. І я пам'ятаю, як почав молитися. Господи, йду одразу, бачите, як тривога. Ми починаємо молитися, Біблію читати, одразу все в нас стає дуже свято, да? І от ти починаєш молитися. Я пам'ятаю, як прийшла та мить, коли ти молишся, і Дух Святий починає вдруг, раптом, він відкриває, що це місце з Біблії, це не про когось, а про тебе. Ось це саме про тебе. І ти починаєш вірити. Ти починаєш не просто щось говорити, там, комусь щось поясняти. Ні. Ти починаєш вірити. Ти знаєш, що це зараз про тебе. Я пам'ятаю ту мить, я поклав сюди руку, я кажу, Господи, я знаю, що я зцілений. Я знаю. Знаєте, я пам'ятаю в ту мить, Господь мені дуже так просто дав таке просте відкриття. Я завжди його завжди намагаюся пояснити його людям. Я не знаю, чи люди цього розуміють, чи ні. Я завжди намагаюся, коли приходить хтось молитися і просити за зцілення, молитву за зцілення, кажу, давай помолимось, але. От послухайте мене, дуже просте, дуже логічно. Я раптом в ту мить, я це зрозумів. Можливо, це стане зрозумілим і вам. Ось скажіть мені, будь ласка, наприклад, Біблія говорить нам, що ранами його ми зцілились, так? Ранами його. Біблія в іншому місці Біблії говорить нам, книга пророка Ісаї говорить, що він на хрест забрав наші прокльони. Він на хрест забрав наші хвороби. Він забрав це на хрест. Тобто я так усвідомлюю, що ось в мене є проблема, і цю проблему Христос бере і забирає на хрест. Тепер скажіть, будь ласка, що відбулося на Голгофському хресті? Він був розп'ятий, а наприкінці що відбулось? Він помер. Тепер скажіть мені, будь ласка, що відбувається з хворобою, носій якої помирає? Чому? Тому що немає чим живитись, правильно? Немає від кого брати всі поживні речовини. Якщо носій хвороби помер, то й хвороба померла. І от я хочу сказати, в ту мить я раптом зрозумів для себе, стоп,
Так моя хвороба померла на хресті. Ця хвороба, я зрозумів, єдина проблема в тому, що я дуже сильно так вчепився за цю хворобу, бо вона моя, вона в мене, я її відчуваю. Що я забув, що вона взагалі-то була на хресті там же. Я кажу, Господи, я пам'ятаю, Господи Боже, я віддаю цю хворобу тобі. Я віддаю цю проблему, я віддаю цей виклик зараз тобі. Я на хресті його бачу, і там на хресті він помер, вибачте, здох. Все, його немає вже. І тоді, ввечері, я пам'ятаю, я і забув про це. Ввечері, оп-оп, немає. Ой, слава Богу. Хтось скаже, це було дуже легко. Можливо, я ж не спорю. Але коли тобі 20 років, і ти таке відчуваєш, і ти не розумієш, що це, я вам хочу сказати, липка субстанція. Ти одразу напружуєшся, бо тобі стає лячно. Ти не знаєш, що з цим робити. Ти не контролюєш цей процес взагалі-то. Так от, друзі, я вам хочу сказати, так само Біблія говорить нам і сьогодні. Давайте ще раз прочитаємо. Марка 10:27. Ісус же поглянув на них. Ісус сьогодні, Він дивиться на твоє серце. І знаєте, що Він глянув, бачачи тебе, Бог сьогодні промовляє. Неможливе для тебе, але не для Бога. Для Бога можливе все. Так само хочу сьогодні сказати, Бог говорить і в твоє серце, для нього можливе все. Так ось, друзі, три простих дії, що потрібно для того, щоб отримати і втримати це зцілення. Три простих дії. Перше, запросити Ісуса Христа в своє серце. Ви знаєте, мене дуже дивують люди, які хочуть отримати щось від Бога, при цьому не намагаючись владнати свої відносини з ним. Що я маю на увазі владнати свої відносини? Скажіть, будь ласка, скільки Бога є в гріху? Його там немає. Його немає. Про що говорити з ним, коли ти живеш в гріху? Про що говорити, коли гріх – це є реальність твого життя? Перше, що зробили ці люди, вони прийшли до Христа. Так само, друзі, перше, умова для зцілення – ти маєш запросити Христа в своє серце. Він має там бути. Не просто він має там бути, він має стати господарем цього серця. Він має бути абсолютним, тотальним, єдиним господарем серця, яке сьогодні б'ється в твоїх грудях. Але ж воно моє, так, воно твоє. І хвороба, до речі, теж твоя. А я не хочу, щоб вона була в мені. Так Бог каже, спочатку віддай своє серце, присвяти своє серце мені. Знаєте, найбільша дилема, коли ти, найбільша, ну, виклик, коли ти спілкуєшся з невіруючими людьми, намагаючись розповісти їм про Бога, знаєте що? Вони з всім погоджуються. Майже все окей для них. Ок, ми, о, супер, клас, ми з тобою дуже згодні, все. Я кажу, так давай тепер зробимо цей крок. Ні-ні-ні, я не релігійна людина. Я кажу, до чого тут релігія? Це не про релігію, це про справедливість. Ви знаєте, ось в мене, це кільце, воно вже на моєму пальці цьому, 24 роки, 24 з більшого року. Що це кільце, про що воно говорить мені? Воно говорить мені про те, що я дав обіцянку одній дівчині, якій я маю бути вірним. Скажіть, будь ласка, скільки я маю бути їй вірним? Все своє життя. Це обіцянка ж? Обіцянка. А скажіть, будь ласка, чи можу я сподіватись, або сподіватись, надіятись на щось від неї, якщо я не даю їй цю обіцянку? Ніколи. Бо це є несправедливо, правда? Знаєте, є такий вислів, який мені дуже подобається. Знаєте, збираються двоє розумних людей, і один каже, а давай спочатку з'їмо твою їжу, а потім кожен свою. Так само, друзі, мені здається, виглядаємо ми люди, коли ми приходимо до Бога з молитвою про зцілення, але ми кажемо, а життя в кожного своє. А життя в кожного потім своє. Ні, зійшлись, зцілились, розбіжались. Ні. Пам'ятаєте, що здивувало Христа? Він каже, а куди вони поділись? А я думав, а я гадав, що ці люди, вони прийшли до мене, вони відкрили своє життя, я їм все дав, що потрібно. Він думає, ну вони ж мають повернутися. Ні, друзі, на превеликий жаль, не відбувається у багатьох людей саме цієї зустрічі. І ось перше, ще раз кажу, перша умова для зцілення. Друзі, Бог, на відміну від нас, Він знає про наші мотиви. Йому не треба пояснювати. Знаєте, мені так цікаво, хто пам'ятає, що до початку війни, пам'ятаєте, були цікаві ці, зараз, слава Богу, вони не роблять, хоч мізків додалося у людей. Пам'ятаєте ці яскраві політичні шоу?
Де вони, знаєте, там прямо спіною у рота. А хочеться, чесно, мені так дуже хотілося прийти туди, просто для одного сказати: хлопці, ви праві, чому в нас так погано жити? Ви всі праві, абсолютно, ви просто, ви супер, ви класні, ви все говорите правильно. Чого в нас така проблема? Чого жити? Друзі, ось в мене просте питання. Якщо в тебе все окей з Богом, то чого в тебе проблема? Можливо, не все так окей? Можливо, ти не у всьому правий? А якщо ти хоч в чомусь не правий, то вже в тебе є нагода для чого? Щоб прийти до Бога і сказати: Господи, прости мене. І знаєте, я хочу зараз, друзі, неможливо молитися за зцілення. Я навіть не хочу просити, навіть не хочу собі уявляти про те, що ми будемо молитися за зцілення, якщо кожен з нас в своєму серці. І знаєте, ще раз кажу, кожен з нас, ви знаєте себе. Ми знаємо себе, ми знаємо, ми такі класні. А якби показали все, скажіть, отут на екранчику над головою. От чесно, скажіть, будь ласка, хто зараз розуміє, що якби показали все наше життя отут на екранчику над головою, ви б сказали: мені нема за що просити пробачення. Я хочу сказати, багато з нас, ми б там перерізали дроти всі, так? Друзі, кожен з нас, ми знаємо своє життя. І ще раз хочу сказати, Бог знає так само. Але Він знає трохи навіть більше, ніж знаємо ми. То я хочу сьогодні, знаєте, щоб не піднімати нікого, не казати, тобі треба або тобі. Я хочу запросити зараз кожного з нас. Ще раз хочу сказати, перша умова для твого зцілення – запросити Ісуса Христа в своє серце. Визнати Христа Господом і Спасителем насамперед своєї душі. Навіть більше, ніж тіло, що страждає. Багато з нас, нам здається, що якщо припиниться ця проблема нашого страждання, все буде окей. Ні, друзі, не окей. Тому що душа, коли в тебе щось болить, є пігулки. Коли в тебе болить душа, пігулок не існує. Пігулок не існує. Є єдина пігулка, ця пігулка зветься Ісус Христос. Я хочу просити кожного з нас зараз, давайте ми схилимо наші голови зараз в цій молитві. От реально, просто, дійсно, схилить голову, з голову свою, закрити очі. Намагайтеся вірою зараз побачити Ісуса Христа. Ось Він на хресті. На хресті, Він там, він для тебе, Він помер за тебе. Він там на хресті для того, щоб всі твої хвороби сьогодні, Він забрав своїм тілом туди на хрест. Хтось мав піти туди, хтось, хто був безгрішний, мав піти на той хрест і померти, щоб забравши твої хвороби, ті хвороби могли померти разом із Ним. Щоб вони померли там, на Голгофському хресті разом із Ним. Як ти сьогодні не можеш сказати, дивлячись йому в очі тепер, там на хресті сказати: Христос, прости мене грішно, прости, що я жив без тебе, прости, Господи, що я своє життя намагався зробити таким, яким воно здавалось мені класним, але я не робив його таким, яким замислив його ти. Зараз, друзі, зверніться і повторюйте за мною разом цю молитву. Дорогий Небесний Отець, я прошу тебе, прости мене, бо я є грішний. Я грішник. Я грішник тому, що я жив без тебе. Я чинив так, як здавалось мені правильним. Я робив те, що здавалось мені вірним. Але я вірю, що єдиний святий був і є Ісус Христос. Я вірю, що на хресті Він помер за мої гріхи. Тому я сповідую сьогодні перед тобою: я грішний, прости мене, прости кожен мій гріх. Дорогий Ісус, я прошу тебе, увійди в моє серце і з цієї миті назавжди стань моїм Господом і Спасителем. Від цієї миті до останнього подиху мого життя будь моїм Спасителем, будь моїм Господом, щоб я міг жити з тобою і будувати моє життя для тебе. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.